Дивись, я думаю, що вони просто не перестроїли ще на новий режим роботи, який я бачу. Можливо, я помиляюсь, хоча навряд чи. Це те, про що я говорив до цього. Що вони звикли, що вони там можуть позвонити Давіду Георгійовичу Арахамії або в офіс президента. І питання буде вирішено тим, що просто дадуть команду голосувати так, як скажуть. Але зараз трохи історія помінялася, я не впевнений, що вже й Давид Георгійович може позвонити і сказати всім 100% голосуйте. Чому? Бо я пояснив, що пріоритети помінялися і всі бачать, що їх тільки використовують. Ну, як мінімум, це ті, з ким я спілкуюсь, то там є багато питань до ситуації, яка відбувається. Вони кажуть, а нам то що? Ну нам що туди, що наступати, біжать, що відступати, да? Ну, але все ж таки вони кажуть, що багато рішень, які були прийняті, вони вже доказали, що вони були непродумані і неефективні. І в результаті всі оказувалися в стороні, як з НАБУ і САП, коли намагались ліквідувати, або там інші рішення, там їх можна називати. В результаті винуваті ставились депутати, хоча всі знають, і мені, я тобі скажу, там телефонували, казали, кажу, ви що там, ну, вибачте, при всій повазі, але у мене є якісь принципи, да, і там є, наприклад, у мене там питання до НАБУ можуть бути, але ж ми ж говоримо про інституцію, яка має там захищати в цілому, ну, боротися з корупцією. В країні, де люди вважають корупцію найбільшою проблемою, да, ну, не можна знищувати антикорупційні органи. Це питання, скажімо так, ну, я погоджуюсь з тобою на 100%. На 100%, більше того, в мене є питання до пана Кривоноса, очільника НАБУ, а от до самої інституції в мене головне питання, щоб вони були... Дивись, я те саме кажу, коли говорять, що там Верховна Рада, давайте її помножимо на 0, там і все таке, а хай буде тільки нас там Офіс президента, я ж і кажу, це про інституції. Ну, ми не про персоналі можете не любити Костенка, там Березу, там я не знаю, когось іншого, але це про інституцію демократичну, яка ну, наявність якої всередині країни говорить про те, що нам ще є за що битись, що ми дійсно, ну, на стороні добра. Ну, це така, от ці питання. Тому, повертаючись до твого питання, я скажу, що вони, мабуть, думають, що комунікувати треба по-старому, це просто набрати когось і не потрібно нікуди йти, тому що йти, пояснювати, там задають правильні питання, все ж таки за 7 років вже в парламенті, вже розуміють регламент, розуміють наслідки, розуміють, що потрібно після кожного голосування, ти не зможеш десь ховатися, тобі треба поїхати і потім виборцям подивитись в очі, а це не так легко, да, і коли тебе будуть задавати тобі питання. Це відповідальність. А відповідальність – це важливо, всі розуміють, що вона є. І коли раніше ти там все спихував, от президент сказав, то зараз вона вже так індивідуалізується дуже часто, особливо в мажоритарниках, хто навіть не розраховував. Тому я думаю, що поки що не перестроїлись на новий формат. От я зараз точно не знаю, або переб'ють їх назад, ну, в мене є сумнів, що буде так, як було, або ж все ж таки, ну, доведеться їм міняти між собою формат спілкування, там частіше президенту приходити, пояснювати, щось обіцяти, в тому числі там і політично, уряду. Ну, то ж, ти розумієш, ти кажеш, от депутати ж їх, ну, от так видається, що не депутати їх, а вони депутатів. І оце вони вже мають зрозуміти, да? Що все ж таки депутати призначають уряд, і вони мають перед ним звітувати і приходити, і говорити, які в них плани. І вже багато законів не пройшло, які уряд подавав. А це, ну, це точно не робить честі прем'єр-міністру, коли депутати не голосують їх закони. І це питання вже таке, там при всій повазі, але це говорить про те, що хтось йде не в ту сторону. 100%. До речі, тут вашингтонські джерела кажуть, що вже до літа люди з оточення Зеленського можуть отримати санкції Сполучених Штатів за корупцію. І це не перебільшення. Кажуть, що як тільки закінчиться ситуація навколо Ірана, Україні будуть приділяти дуже багато уваги. І от тут я б сказав, дивись, я сам за боротьбу з корупцією, але тут я трохи напрягся. Ну, вважай, це не інсайдом, не прогнозом чи анонсом, а саме інсайдом. І вже знаю, що емісари Зеленського на Майамщині зараз зі шкури лізуть, але ні, пан Умєров нічого не досягнув ФБР. Головне от для мене, щоб після того, як от зараз йдуть такі, там, не потрібно накладати санкції, не треба це оприлюднювати, ще щось, щоб інтереси держави при цьому не постраждали. В мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка,
А чи можуть, наприклад, от подібні санкції або загроза їх накладання стати причиною торгу та примусу нашої влади до якихось дій чи рішень? Чому я це згадую? Тому що зразу приходить на думку історія, коли Трамп каже: я вийду і покажу компромат на Зеленського і його оточення, і всі побачать, що в них з'явилося під час війни. Після цього Зеленський пише вибачення і каже: ну все, давайте миритися, це після скандалу в Білому домі, а потім підписують угоду про корисні копалини, засекречуючи те, про що ну от не ти, не я не знаєш. Але тоді цей компромат не з'явився. Зараз кажуть, що конфлікт виходить на новий етап. Це може бути загрозою для нас? Ну, дивись, от може бути все, що завгодно, але я тут, тут питання хто там в оточенні Зеленського, можуть чи ввести санкції, звичайно, можуть. Після того, що робить Трамп, я впевнений, що й проти мене можуть ввести санкції. Завтра скажуть, що я не знаю, щось там неправильно зробив, і він вийде, це скаже, буде цьому впевнений на 100% проти тебе, і проти президента нашого, і проти спікера, я не знаю, там проти... Вибач, будь ласка, вибач. Після того, що хтось повинен цілувати дупу Трампа, і це сказано публічно, тому ще раз кажу, після цього готовий вірити в все. Може бути все. Тому дивись, тут говорити про це реально, що там Трамп буде. Чи може він це зробити з приводом і без приводу? Звичайно, може. Чи буде він тиснути? Це ж його стиль. Ми цей стиль знаємо давно. Він про це в своїй книзі писав, про перемовини, про те, що він постійно тисне, постійно погрожує, і постійно на якомусь на компроматі, коли він є, намагається тиснути. Це його стиль. Тому будуть корупціонери в оточенні президента? Не будуть, він їх знайде. Якщо будуть, він їх підсвітить і реально буде це використовувати. Але все, що сказав Трамп, ми вже це побачили, скажімо так, все треба перевіряти, на все треба дивитися дуже, скажімо так, оцінювати це так дуже критично. Це перше. А друге, основна фраза: коли закінчуть з Іраном, я думаю, що можуть видихнути наші президенти і всі інші, що, мабуть, не скоро вони закінчують. А якщо і закінчують, то я не думаю, що це буде кінець історії, чи там Іран програє цю війну. Тому що вони влізли туди, куди не розраховували, і не одна, як він називав, карта поки що не зіграла, все поки що зіграло на руку Ірану, попри те, що бомблять його. Але це ж уже така, скажімо так, гібридні війни, і ми розуміємо, що всі показали, що 23 кілометра проход може мати більше значення, ніж весь там американський флот, який залякує світ і Іран. І по факту весь американський флот або його велика частина не може нічого зробити, і весь світ просто стає заручником однієї країни, яка контролює по факту цей прохід і там 20% світових запасів нафти. Тому ще раз кажу, він може казати все, що завгодно. Якщо будуть корупціонери, він буде звинувачений. Не буде, він знайде, все рівно буде звинувачений. Призначить. Я зрозумів. Але, до речі, про Іран я з тобою погоджуюсь. І вважаю, що тут варто згадати і статтю Залужного, який сказав, що для Сполучених Штатів буде катастрофою, якщо вони почнуть наземну операцію. Але про це зараз кажуть всі експерти і кажуть, що це, мабуть, найгірший варіант розвитку подій. І все ж таки, я думаю, що, як би дивно це не звучало, загроза наземної операції може бути елементом тиску на Іран. Тому що велика кількість джерел на Близькому Сході мені кажуть про те, що війна дійсно може закінчитися найближчим часом, по багатьох причинах. Якщо вона закінчиться найближчим часом, з цього вигоду буде мати тільки Іран, як країна, яку Сполучені Штати не перемогли. А там нема гарного виходу для Трампа. Нема взагалі. Він і там луз-луз, там нема жодного віну. І він, єдине, що кажуть, що тут варто подивитися, що буде 6 квітня. Якщо з 6 квітня там по 15, коли буде канікули у американських законотворців, нічого не відбудеться в наземній операції, то, скоріше за все, нічого взагалі не відбудеться. Ти просто уяви наземну операцію на території Ірану, коли зараз туди прямує те, що ми бачимо по засобам масової інформації, по оцінкам, там десь біля 7 чи 8 тисяч військовослужбовців. Там 82-га бригада десантна і морпіхи туди. Просто десант, це більше десантна операція. Там або вони на цей острів Карс, або ще десь. Це може бути Галіполі, як в Туреччині, пам'ятаєш? А ти уявляєш собі, коли
А ти уявляєш, коли труни поїдуть до Сполучених Штатів, От, я це про що кажу, напередодні, що а це поки що цього напередодні не було. виборів. Напередодні. Я тому кажу, наземна операція – це погана історія. Зараз краще оголосити, ми перемогли, далі розбирайтесь самі. Я розумію, що це дичина, але ще раз кажу, після того, як Трамп запропонував цілувати свою дупу наслідному принцу, ну, я не знаю, як це взагалі коментувати, тому це окрема історія. І все ж таки я схиляюсь до думки, що якось вони будуть зараз петляти з цієї історії, та підключили зараз Ну, перемовники. президент сьогодні чутенько бачив, як він сказав, ми можемо допомогти Трампу, якщо треба, розблокувати Ормузьку протоку. Ну, це такий легкий тролінг. Ну, як я хочу сказати, за цей легкий тролінг прилетить. Хочеш, заб'ємося зараз? Ну, дивися, От просто можемо забитися, але тролінг був хороший. тролінг хороший, наслідки будуть погані. У нас кожен раз, коли він тролить Трампа, після цього нам або там щось відключають, або переквиняють постачати. Тому от по відношенню до того нарцису я би мовчав. І той нарцис, і той, але мовчав би. От це 100%.